Вітаю вас! В ефірі випуск найважливіших новин станом на 12 липня. У студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Знову пожежа. Причини і наслідки. Непоправна втрата. Чи покарають винних? З новою дорогою. Нарешті ремонт. Крадіжки електроенергії. Звична річ. Грантовий проект. Туристичні вказівники. Форелеве господарство. Рибальське хобі. Релігійне свято. День Петра і Павла. У Києві стартував саміт Україна-ЄС. Відвідують його президент Європейської ради Дональд Туск та президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. У переговорах також братимуть участь представники Єврокомісії та українські урядовці. Учасники обговорять низку важливих питань, зокрема втілення угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, важливість проведення реформ, ситуацію на сході України та в анексованому Криму. Однією з головних тем зібрання буде енергетична безпека. Зустріч Петра Порошенка з Дональдом Туском та Жан-Клодом Юнкером відбудеться завтра, 13 липня, після пленарного засідання саміту. Україна підніме питання деокупації Криму і на наступній сесії Генеральної асамблеї ООН. Про це повідомив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Цитую, йдеться про нові ідеї деокупації Криму із використанням уже існуючих міжнародних і санкційних механізмів для того, аби все-таки його повернути в лоно українського суверенітету. Він також додав, що питання півострова та Донбасу – це альфа і омега в переговорах з міжнародними партнерами. Наступна – 72-га сесія Генеральної асамблеї ООН відкриється 12 вересня. Відректися. Державна Дума Росії все-таки прийняла у другому читанні законопроект про позбавлення громадянства терористів, у якому також передбачили присягу громадянина РФ і особливий порядок видачі російських паспортів громадянам України. Згідно із законопроектом, присягати змусять іноземців під час вступу в російське громадянство. Вказується, що українцям, аби відмовитися від свого громадянства, достатньо буде надати завірену нотаріальну копію звернення про відмову. Така заява буде замінювати довідку, яку раніше потрібно було отримувати в уповноважених органах України. Як відомо, РНБУ вирішило запровадити для громадян Російської Федерації, які планують в'їхати до України, з наступного року механізм попередньої реєстрації. Не Петя єдиний. Попереду нова хвиля кібератаки на український бізнес. Під час засідання круглого столу найбільш масштабна кібератака на український бізнес. Як захиститися? Експерти визначили суму збитків, що завдала атака вірусу Петя. За підрахунками, це 8 мільярдів доларів. Голова комітету із електронних комунікацій Володимир Куляденко сказав, що ми маємо справу з кібервійною. Бізнес повинен бути готовий до того, що атаки триватимуть. При цьому він додав, що вже через кілька тижнів в Україні варто очікувати нову хвилю, націлену на комп'ютерні мережі, що працюють на операційній системі Linux. А це 70% ринку – і банківського, і державного. Порошенко ввів дію рішення РНБО про дофінансування оборони. Загалом уряду доручено внести до Верховної Ради пропозицію збільшити витрати загального фонду державного бюджету на 2017 рік на безпеку і оборону на суму 9,5 мільярдів гривень. Сюди входять і кошти, які були конфісковані з рахунків Ощадбанку та інших банків України в осіб із оточення екс-президента Віктора Януковича. За два дні на Закарпатті сталося одразу три пожежі. Постраждали будівлі у Виноградівському, Іршавському та Хуському районах. Каріна Риган про те, з чим це пов'язано, які наслідки та, власне, про ліквідацію пожеж. Далі. 11 липня о 7.50 до оперативно-рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в диско-клубі-ресторані «Гостинний двір», розташованому в селі Сокирниця Хустського району. Коли наша знімальна група приїхала на місце, коментувати ситуацію відмовились. Та зайти на територію не дозволили, вхід перекрили автівками. Інформацію нам вдалося дізнатись уже, власне, у ДСНС. О 8.50 пожежа була локалізована, о 10.50 завершено роботи з її ліквідації. Причини загорання в будинку наразі невідомі. По причині пожежі там поки що невідомо, є тільки версія. Передньо вважається, що до пожежі міг призвести розряд блискавки. До ліквідації наслідків пожежі було залучено пожежно-рятувальні підрозділи Хустського та Тячівського районів. Пожежу відслідовувало 23 рятувальників та 5 одиниць техніки. Загалом залучалися 4 пожежні автомобілі від хуських рятувальників,
Також їм на допомогу було відправлено одну одиницю техніки з 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів. ДСНСникам та працівникам закладу вдалося врятувати частину меблів та обладнання, що знаходилося всередині. Вогнем знищено покрівлю будівлі на площі 150 квадратних метрів, а також пошкоджено частину майна та іншого краму, що знаходився всередині дисплея. Жертв та травмованих внаслідок загорання немає. До слова, це не єдина пожежа, що сталася цими днями. 11 липня надійшла заява про пожежу, яка виникла у житловому будинку в селищі Вилок на Виноградівщині. Вогнем знищено побутові прилади. Орієнтовний прямий збиток оцінюється у 3000 гривень. Імовірна причина – коротке замикання електромережі. А 12 липня о 1 годині 22 хвилини горіла надвірна споруда у Іршавському районі село Чорний Потік. Вогнем знищено покрівлю на площі 72 квадратних метри, 6 тонн сіна та пошкоджено стіни будівлі. Причина і збитки встановлюються. Варто сподіватись, що ні через погодні явища, ні через необережність людей пожежі траплятися не будуть. Допомоги потребує дівчинка із Плоского, що на Свалявщині. У Гани Гартавел кілька місяців тому виявили саркому. Батьки кажуть, їхня донечка майже нічим серйозним ніколи не хворіла. А в квітні вони звернулися до лікаря зі скаргами на болі у лівій нозі. Після низки досліджень їй поставили діагноз – остеоїд, остеома нижньої лівої стегнової кістки. Дитині провели оперативне втручання і видалили ядра патологічного вогнища. Проте полегшення це принесло недовготривале. Невдовзі виявилося, що початковий діагноз взагалі встановили помилково. Після повторного обстеження з'ясували – це саркома Юінга. 11-річна Ганна потребує термінового і дороговартісного лікування. У родини таких коштів немає. Тому просять в усіх небайдужих фінансової допомоги. Реквізити банківської карти матері дівчинки ви бачите на екрані. Непоправна втрата. Справа, що стосується молодої породілі, яку вчасно не прооперували у пологовому відділенні Хуцької районної лікарні, отримала продовження. Рідні звернулися за допомогою до правоохоронних органів, найняли адвоката. Що чекає на винуватців і на якому етапі розслідування зараз, дізнавалася моя колега. Пан Олександр 28 червня втратив дружину, проте до цих пір не наважується про трагедію розповісти дітям, які залишилися напівсиротами. Самого сурового. Жінку вже не вернути. От діти починають тепер питати, де мама. Що їм говорити? Де мама? Якийсь врач забрав життя. Просто по халатності. 28 червня вагітна дружина пана Олександра пішла на звичайний прийом до лікаря. Проте вже в обід повідомила, що лікар вколов їй якийсь препарат і сказав, що за 20 хвилин почнуться пологи. Близько 4-ї години йому зателефонували рідні, повідомили про поповнення в родині і що дружина наразі у важкому стані. Після дзвонив два рази, ніхто трубку не брав. Третій раз, коли додзвонився, вони вже сказали, що вона дуже плохо. Ну, я хотів одразу виїхати, ну, так як дорога далека, і шок був такий. Після часа 9, мені, часу, да, 9 вечора мені позвонили, що жінка померла. Я одразу виїхав. Лікарі, в свою чергу, відповідальність із себе зняли, пояснюючи, що так склалися обставини. Пішов до врача, до Канчія. Він мені сказав, що сучувствую, соболезнування і об'яснив, що там, ну, як далі сказав, вона говорить, ну, мене пізно покликали на ту операцію, треба було чуть раніше покликати. Наразі триває слідство. Вже допитали потерпілого, призначили експертизу та чекають, коли допитувати почнуть, власне, медиків. За два тижні будуть готові результати призначеної раніше експертизи. Проте сторона постраждалого хоче заявити клопотання слідчому про призначення комплексної судово-медичної експертизи. Сторона потерпілого вважає, що це буде більш об'єктивна інформація, більш об'єктивна сама експертиза. І ну, надіємося, що вона конкретно роз'яснить нам, як мали діяти лікарі, як мали діяти лікарі, які реанімували людину, які приймали роди, має розставити все по своїх місцях. Хоча найсуворіше покарання, яке чекає на винуватців за статтею 140 Кримінального кодексу України, ув'язнення строком до 2 років, рідні та адвокат підозрюють, враховуючи пом'якшувальні обставини на підозрюваного, чекає мінімум
позбавлення права працювати лікарем на строк до 3 років. Крім того, що можливо зі сторони потерпілого, я думаю, що буде заявлятися у суді вже цивільний позов до особи, якій буде пред'явлено обвинувачення щодо утримання малолітніх дітей потерпілого до повнолітнього віку. Як розвиватимуться події цієї справи та хто понесе відповідальність за втрачене життя, слідкуватимемо далі. Депутати облради затвердять кошти на придбання житла для інвалідів та сімей загиблих воїнів АТО. Обсяг доходів обласного бюджету на 2017 рік збільшено на суму 2 мільйони майже 400 тисяч гривень. Також до проекту рішення враховано перерозподіл призначень у межах загального обсягу по головних розпорядниках коштів Департаменту соціального захисту населення ОДА, Управлінню культури ОДА, Департаменту економічного розвитку і торгівлі ОДА. І до новин нашого краю. Москаль буде судитися через іменний тупик у Мукачеві. Про це керівник краю повідомив у вівторок. Він зауважив, що це буде персональний позов про захист честі, гідності та ділової репутації проти Мукачевської міськради. За словами Геннадія Москаля, він не має нічого проти увічнення свого імені, але акцентує. У 3-й статті закону, який регулює перейменування вулиць, йдеться про те, що юридичним особам та об'єктам права власності ім'я фізичної особи присвоюється лише після її смерті. Саме на цій підставі губернатор має намір оскаржити рішення Мукачевської міськради, ухвалене минулого тижня, яке викликало чималий резонанс в Україні. Чимало хто назвав його відвертим тролінгом на адресу Геннадія Москаля. Жителі Перечинського села Вільшинки нарешті зітхнуті з полегшенням. Місцевий автошлях, який тривалий час фактично був непроїзний, нарешті ремонтують. Кошти на відновлення покриття виділили із державного бюджету. Про які суми йдеться та на яких ділянках з'явиться новий асфальт – дивіться у сюжеті. Перший сніг та морози і відразу купа проблем для місцевих автовласників. Машини буксують, вгору не піднятись. Така ситуація в селі Вільшинки була наприкінці листопада минулого року. Ремонтувати дорогу тут потрібно було чим скоріше. І ось нарешті місцеві його таки дочекались. Зараз тут працює техніка, кількасот метрів автошляху вже з новим покриттям. Ширина дороги 5,50 йде, на виражах йде до 7 метрів. Товщина покриття йде теж. Вирівнювання 2 сантиметри, 3 і покриття 4 сантиметри. В загальному 7-8 сантиметрів. Уявити, в якому стані тут був автошлях, можна, якщо подивитись на ще не відремонтовані ділянки. Дорожники кажуть, ямковий ремонт тут би вже не допоміг. Почти вся дорога була в такому стані. Голова села розповідає, взимку сюди не міг піднятися автобус. Адже Вільшинки – село гірське, тож і дорога до нього йде під гору. А крутосхили плюс бездоріжжя – небезпечне поєднання. Село розташоване високо в горах. Особливо зимовий період, коли піде сніг, дощі з снігом, після цього морози. І практично вся вода була на дорозі, не було кюветів і не мав можливості їздити автобус. Звернень від місцевих було чимало в усі державні структури. І ось нарешті перші кошти від держави на ремонт дороги надійшли. Цього року, 11 травня, розпорядженням Кабміну нам на 2 ділянки було виділено кошти в сумі 2 мільйони 718 тисяч. Досить погано це, що кошти розбиті аж по грудень місяць. Ще листопад-грудень є по 200 з чим-то тисяч. Однак вихід з ситуації тут знайшли. Домовились з виконавцем робіт, що ті дорогу робитимуть у борг. Тож варто сподіватись, що до приходу зими проблем з дорогами тут більше не буде. Окрім Вільшинків, ремонт чекає на автошлях Тур'ї-Ремети-Лумшори. Закарпатський облавтодор уже розпочав ремонт, якого тут не було уже більше 30 років. Дорога веде до осередку готелів, туристичних баз і садиб із чанами, які відомі далеко за межами Закарпаття. Тому для розвитку туризму у краї важлива. Дорожники покладуть 2 шари асфальту. І якщо погода сприятиме, робота закінчить за 2 місяці. Левова частка фінансування робіт – це кошти із дорожнього експерименту. Нагадаємо, що в кінці грудня минулого року Верховна Рада включила Закарпатську область в експеримент, який передбачає спрямовувати на ремонт автодоріг 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниць.
Бажання заощадити дуже часто провокує громадян порушувати закон. Тільки за минулий рік електрики склали актів про крадіжки енергії на понад 12 мільйонів гривень. Це стосується не лише звичайних споживачів, а й підприємців та юридичних осіб. І дуже часто доводити факт несплати коштів за послугу доводиться у судах. Моя колега з'ясовувала із цього питання більше, тому далі і слово. Щоразу під час планових перевірок працівники «Закарпаттяобленерго» виявляють крадіжку електроенергії. Як результат, щороку складають біля 2000 актів про такі правопорушення. Торік за ними нарахували боргу на понад 12 мільйонів гривень. Із них левова частка припадає саме на опалювальний період. В Закарпатській області немає централізованого теплопостачання. Багато хто зі споживачів переходить на електричне опалення. І з метою економії вони встановлюють різні пристрої, які занижають показники засобів обліку для того, щоб економити і менше сплачувати. Тому зимою виявляється більше фактів крадіжок, відповідно, нарахування більше. Середня сума крадіжок електроенергії за актами для звичайних споживачів сягає від 10 до 15 тисяч гривень. Якщо крадіжки тривали більше року-двох, це в десятеро більше. Якщо йдеться про підприємців чи юридичних осіб, то тут суми рахують сотнями тисяч. Установа повертає фактично вкрадені гроші через суди. По суб'єктному господарюванню не менше, ніж 30 судових справ на сьогоднішній день у нас є в провадженні. От. Ну і опять же таки, тобто такі справи по тим, які там ми виграємо, да, тобто суми стягуються відповідно, вони закінчуються, а нові появляються, тобто постійно проводиться моніторинг заборгованості. Але і тут довести факт крадіжки нелегко. А особливо, якщо це стосується підприємців чи юридичних осіб. Щоб попередити крадіжки, установа планує встановлювати покращені лічильники, що вже оснащені датчиками впливу магнітного електричного поля. Вони здатні показувати кількість та тривалість впливу магніту на лічильник. І в суді ці дані можуть бути вагомим доказом. Закарпатська митниця ДФС оформила більше ніж 99% митних декларацій в електронному вигляді. Цей показник збільшився майже на 2% у порівнянні із червнем минулого року. Протягом червня 2017-го оформили 6508 імпортних електронних митних декларацій. Цей тип документації використовується для випуску у вільний обіг товарів, що ввозяться в Україну одразу після перетину ними державного кордону без обов'язкового пред'явлення цих товарів внутрішній митниці. Декларація оформлюється до ввезення товарів та транспортних засобів комерційного призначення на територію України або після їхнього ввезення під час перебування на території пункту пропуску через державний кордон. Фахівці Закарпатської митниці ДФС зазначають, що при оформленні таких товарів використовується система, за допомогою якої митні процедури та взаємодії із декларантами максимально автоматизовані. В Ужгороді патрульні затримали велосипедиста із цілим пакунком марихуани. Вони провели поверхневу перевірку чоловіка, під час якої той дістав із сумки пакет із забороненою речовиною та намагався його знищити. Поліцейські миттєво відреагували та перешкодили порушнику викинути речовину. На місце викликали слідчих, які вилучили наркотики вагою близько 30 грамів. В Ужгороді встановлюють новітні туристичні вказівники. У рамках міжнародного грантового проекту обласний центр невдовзі буде забезпечений сучасними інформаційними стендами, за якими туристи та гості міста з легкістю знаходитимуть історичні об'єкти та найбільш популярні місця Ужгорода. Детально про туристичне нововведення розкажуть мої колеги. Уже 7 сучасних туристичних вказівників допомагають гостям Ужгорода відвідати найбільш популярні місця та архітектурні споруди обласного центру. Великі та естетично привабливі, вони помітні здалеку. На туристичному стенді можна побачити зображення карти історичного центру міста. Над нею знаходяться напрямки, куди туристи можуть потрапити до історичних пам'яток архітектури, а також безпосередньо до найбільш популярних місць в Ужгороді. Крім цього, на кожному туристичному вказівнику є коротка історична довідка про об'єкт, який знаходиться неподалік. Інформаційні стенди розмістили на двох набережних – площа Петефі, театральній, поштовій, а також на кількох вулицях історичного центру міста. Дозвіл на встановлення їх був наданий рішенням виконавчого комітету в травні 2015 року. Крім цих 10 інформаційних мап і вказівників, буде встановлено на площі Поштовій інформаційне табло з LCD-монітором, де туристи зможуть переглядати в режимі онлайн, він буде під'єднаний до інтернету, ту туристичну інформацію, яку їм
буде цікаво дізнатися про місто Ужгород. Встановлення туристичних вказівників стало можливим завдяки норвезьким грантовим коштам в партнерстві з урядом Словацької Республіки. До їхньої розробки були залучені як представники міської влади, так і експерти туристичної галузі краю. На реалізацію ідеї витратили близько 2 років. Ще у 2014 році цей проект був поданий у партнерстві з містом Ужгород та містом Михайловце на програму міжнародну грантову норвезького фінансового механізму та уряду Словацької Республіки. Цей грант був схвалений у 2014 році і його реалізація почалася у 2015 році. Завершити встановлення стендів планують до кінця цього тижня. Що стосується мультимедійного табло, воно запрацює до кінця літа, після того, як буде завершено реконструкцію площі Поштової. Майже всі, хто чує про форелеве господарство, одразу ж уявляють цікавий і азартний відпочинок. Але є такі місця, де рибу вирощують, аби випускати у природні водойми. Артур Іванчо відзняв яскравий репортаж саме про одне із таких. Форель – індикатор чистоти, тож у брудній воді вона не житиме. Тому на Закарпатті місця, де водиться ця риба, можна порахувати на пальцях. Одне з господарств, де розводять форель, знаходиться у селищі Ясіня, серед чарівних Карпатських гір. 8 років тому назад пан Курнут Федір проявив ініціативу, каже, зробив би рибник для розведення форелі і випускати її у природу стрункову. Ми підтримали його ініціативу. Я з дитинства любив форель, ну рибу. Любив з дитинства і хотів, щоб я її сам розводив. Викопав басейн, зробив собі сугубо для своїх цілей. Вирощують тут і райдужну форель на продаж. Радужну трохи теж розвожу, щоб трохи продам, щоб корм купити було. Про захист та відродження форелі у закарпатських водоймах говориться вже давно та багато. Час від часу у нашій гірській річці запускають мальків цієї риби. Ми зарибнюємо наші потоки, їх є дуже багато потоків, але завдячуючи цій людині ми у природу випустили станом на сьогодні 21 тисячу стрункової форелі. Як свідчить статистика, у природних водоймах їх виживає лише 2%. І не тільки через людський фактор, але і через примхи погоди. Цього року був льодоход десь 7 метрів висотою і довжину біля 2 кілометрів. Після того зрозуміло, що у річці не залишається, нічого живе. Лід все вибиває, навіть ведри повбивало, котрі за рибами і полюють. Річки також потрібно насичувати киснем, тобто робити на річках перепади. Построїли 35 форелевих перепадів менших на меншій притоці і 15 великих. Збагачується вода киснем, збільшується кислород від форелевих перепадів. Ну і збагачуються наші водойми прісноводними рибами, котрі для нас завжди були пріоритетом. Однак саме складні погодні та природні умови роблять форель унікальною у всьому Карпатському регіоні. Чим холодніша вода, тим комфортніше почуває себе форель. Щоправда, через це вона розвивається значно повільніше. У планах – річковий рибний туризм. У майбутньому колись можна давати послуги по рибалці, як Норвегія, як Канада, але то лише мрія. Треба раз всю річку брати у перепади, аби вода, риба могла ховатися від льодоходу. 12 липня греко-католики і православні відзначають День апостолів Петра і Павла. У народі це свято знаменує завершення купальських святкувань і літніх весіль, прощання із весною і підготовку до сінокосу. Закарпатці цього дня йдуть до церкви, аби помолитися за рідних і близьких. Як цього року минуло церковне свято у греко-католицькому соборі, дивіться далі. У день закінчення Петрівського посту, який цього року тривав рівно 4 тижні, церква відзначає одне з найбільших християнських свят – День первоверховних апостолів Петра і Павла. Наші краяни віддають честь святим молитвою на святковій літургії. Завжди я ходжу на служби, вірю в те, що тут говорять, дає мені сили і снаги для життя подальшого і для творіння добра. Я Петрович, і тому прийшов до церкви. Треба вірити Богу. Тільки Бог нам поможе. Якщо б не Бог, у мене вже не було на світі.
Поэтому я хожу, я поплачусь там, и мне легче встает. Я пришел помолитися, тому що я вірю в Бога. І сьогодні такий день. Петро, в мене є брат Петро. Головний зміст служби свята Петра і Павла – значення апостолів для Христової церкви. Їхня ревність і жертовність. Згідно з переказами, саме цього дня апостоли Петро і Павло прийняли мученицьку смерть в Римі. Ну а свято в їх честь – нагадування про різноманітність і єдність життя церков. Петро став символом церковної ієрархії з її дисципліною та впорядкованістю. А Павло – символом вільного християнства, що живе по духу Євангелія. Обидва апостоли прийняли мученицьку смерть за Христа. На думку більшості істориків, вони скінчили своє земне життя наприкінці 60-х років першого століття. Апостола Петра було розіп'яно вниз головою, оскільки він вважав себе недостойним прийняти таку ж смерть, як Господь. Апостолові Павлу, як римському громадянинові, відсікли голову. На Петрові Ісус Христос заснував свою церкву. Як то ми читали сьогодні в Євангелії, що ти, Петро, скеля, і на тобі засную мою церкву. Це були слова Христові. Як наслідок сьогодні маємо католицьку церкву, де є наступником святого апостола Петра, папа Римський, який разом із тим є намісником Христовим тут на землі і головою цілої Христової церкви тут на землі. Апостол Павел є по тій причині верховним апостолом, тому що дуже багато проповідував по цілій тодішній вселенній, то Близькому Сходу, Європі, теперішній. Багато подорожував. Мученицька смерть, яку апостоли зустріли в Римі в 60-ті роки першого століття, лише підтвердила щирість і глибину їхньої віри. Саме цю подію ми згадуємо, святкуючи спільну пам'ять Петра і Павла, яких через їхнє значення для церкви назвали первоверховними. І першість ця проявилася насамперед у стражданнях та відданості. Ось таким святковим було останнє повідомлення на сьогодні. У часі четверга чекайте на таке. Накрали. Відбувся суд. Засідання виконкому. Обговорення питань. На цьому сьогодні у мене все. Побачимося уже у часі завтра. Тільки гарних вам новин та позитивного настрою. Бувайте!